Від Полтавської Ворскли запоріжці відстають на 8 очок, і лише вихід у фінал кубку був реальним шансом потрапити в Єврокубки. Було видно, що запоріжці налаштувалися на бій, але усе змінив швидкий і феноменальний гол Сергія Реброва, що оглушив порив запоріжців. Вже на 9-й хвилині нападник виконав свій фірмовий трюк і забив 19-й гол у Кубку України. Тепер лише м'яч відділяє його від кубкового рекорду Шевченка. Назвати Андрія в Україні Сергій може у фіналі кубку. А чи зможе він наслідувати зірку Шеви за кордоном, поки що доля Реброва тільки вирішується. У півфіналі Сергій більше не забивав, зате забивали його друзі. Максим Шацьких після пасу Реброва майстерно підсік м'яч. 2-0, і від гостей вимагається додаткова енергія. Співак двічі реально загрожував воротам динамівців. Одного разу зі штрафного закрутив під перекладну, а потім з пасу з флангу бив з близької відстані, але не влучив у брамку. Загалом запоріжці не знайшли в собі сили не зважати на поточний негативний результат, і з кожною хвилиною все більше затягувала паща Динамо машини. Шацьких збили перед майданчиком, а Белькевич і Хацькевич при розіграші штрафного обдурили голкіпера і стінку. Це перший із двох шедеврів Белькевича на тижні. Дивіться програму далі. К'яни дозволили собі розслабитися і вже за хвилину отримали гол від Дениса Смірнова, який зіграв спритно у штрафному майданчику. Але це лише спалах. У штрафному майданчику Беньо грубо грає проти Димитрадзе, і суддя призначає пенальті. Сам же Димитрадзе забиває. 4-1, жодних питань. Щоправда, залежно для кого. За 8 останніх хвилин, коли київська публіка вже збиралася додому на ходу, встигала побачити ще два м'ячі. Димитрадзе і Шацьких забили по м'ячу, оформивши свої дублі і зафіксувавши розгром команди Мирона Маркевича. 6-1 після гри тренери «Металурга» жорстко критикували своїх підопічних, а динамівці із вічливістю тріумфаторів кивали у бік спортивного щастя і казали, що це не вечір, адже незабаром зустріч чемпіонату у Запоріжжі, і там «Металург» себе покаже. Що ж, залишається трішки почекати.